Ми сьогодні робимо обхід по дитячих садочках у зв'язку з тим, що буквально через кілька тижнів розпочинається вже навчальний процес. І ми сьогодні будемо проводити цей обхід не самі, має його проводити насправді заступник міського голови Євген Ігнатовський. Ми наполягли на тому, аби супроводжувати його під час цього обходу, для того, аби і на власні очі переконатися, що всі ремонтні роботи, які були розпочаті протягом літа, вони вже будуть завершені, і 1 вересня діти зайдуть у нормальні приміщення. Ми прийшли сюди трохи заздалегідь, і ми тут не одні. Зараз у першому дитячому садочку, наприклад, чекає людина Євгена Ігнатовського, тому що ви теж знали, що буде обхід сьогодні, так? Да. Я так розумію, що ви відповідаєте якраз за ремонт даху. Ми зробили повний капремонт даху у садочку номер 1. Так що роботи ремонтні виповнені на 100% практично. Криша видержала перевірку останнім дощем, так що я думаю, що питань не буде ніяких. Ви переживали, скажіть, у цей момент? Сильно. Ну, як усі. Але ми впевнені були на 100%, що криша текти не буде. Там були якісь певні проблеми з тим, що чи то матеріал не той, чи то зроблена попередніми. Не можу сказати. А ви повністю зняли покриття? Повністю покриття зняли і повністю провели новий капремонт кровлі. Повністю все покриття знялось, положили утеплювач, стяжку і покрівлю. Тобто ви ще й утеплили? Утеплили кришу ще теж. І які гарантії робите ви і прогнози? Ну, я думаю, що 10 років вона буде стояти твердо, питань ніяких не буде. Якщо раптом, не дай Бог, але ви знаєте, практика вже така була, коли після ремонту відразу дах просто проявив себе не дуже добре, які гарантії ви даєте і чи відремонтуєте ви її наново? Ми гарантії даємо по роботі 100% по кровлі. Тобто, я не вірю в це, що може бути, але якщо навіть щось буде, то ми завжди рядом і готові справити, якщо щось буде. Ну, ваша підрядна організація, вона в Южному, так? Южному, так. Товариство «Южфасад». Тобто вас знайти можна буде? В будь-який день, в будь-який час, по першому дзвінку. Здравствуйте. Євген Миколаївич, доброго дня. Ми сьогодні з вами на обході. Це ж ваше рішення, я ж не можу його відмінити. Де ми сьогодні будемо? Ми сьогодні будемо обходити, дивитися підготовку садиків, садочків номер 1, номер 3, номер 4, номер 5. Завтра будемо обходити дитячі готовні шкіли. Остання злива була гарним тестом на якість ремонту покрівлі. Покрівля витримала, на нашу радість, перший раз за останні 3 роки. Ми не бігли ні стазиками, ні швабрами, ні гальчиками. Всі спокійно спали. Так. Тому велике дякуємо за такий гарний ремонт, тому що ми побачили, що ремонт дійсно виконано якісно. Так, якщо кровля видержала такий екзамен, такі тести, наверх не виходимо, кровлю не тестуємо, якщо протестував дощ і там все було добре, тоді смисл в цьому плані. Ми дивимося зараз, у вас 2 приміщення. Я здогадуюсь, які. Да. Ви нам ведете нам показувати, да. Ведете нас показувати, і ми вам говоримо дякуємо. Буквально 2 місяці тому тут стеля взагалі впала була, зараз ви бачите гарний ремонт зроблений, нова стеля. Нові освітні прибори, все добре. Питання до будівельників є? Ні, є тільки велике дякую. Наступний об'єкт – це 4-й дитячий садочок. Ми вже сюди під'їхали. Зараз делегація, яка проводить обход, теж має підійти. І побачимо, які тут є зауваження, можливо. А можливо, тут це так само добре, як і у першому дитячому садочку. Ми зараз дивимося, що ми повинні по плану дивитися.
Потім ми на 15 хвилин вам даємо можливість поспілкуватися з Ольгою, і потім ми переходимо всі... З задоволенням, тому що ви гарно зроблені, багато зроблено, ми всі раді, тому є що показати, є що сказати. І нас новенькі шкафчики для посуди. Дуже гарно по-хазяйськи продумано, тому що отут відкрито, воно все просихає, стікає, і не потрібно накривати, от як ми раніше робили, да, от так накривали тарілочки, тепер це закривається таким чином. Ну, і ще раніше в нас спонсорська була допомога, в нас миється посуд, миється посудомоючною машиною. Ми мечтаємо русське слово про те, щоб в нас на кожній групі було, але в нас тільки в ранній вік. Дітки в ранньому віці хворіють чаще всього. І ми хочемо їх зберегти, тому от дезінфіцируємо. Угу. Ходім. Бачите, ця група зроблена в кінці того року. І тут вже, от у нас є такі занавісочки на ту групу. Все це буде зроблено, повішено. Бачите, гарно. І бачите, от уже вони гарно закриваються, вони новенькі. Дітки вчаться гарненько все це складати. Тому у нас і нові пожежні оці крани, так? І нові рукави. Я не думала, що коли-небудь зроблять виходи, пожежні виходи. Вони на сьогоднішній день вони їх зробили. 30-го числа ми сюди приходимо, навіть речі бути не можуть. Якщо, не дай Бог, ви тут задержитеся на 1 сентября, то ти останній гастролю в Южному. Будеш три роки, будеш сидіти, вести ремонти в Натісі і в цьому. І... А так може чиновник? В Миколаєві. Чиновник, може так спілкуватися? Ні, я не вмію спілкуватися. Не самим лучшим образом складалося відношення в нас з підрядниками. Угу. Тому що коли починав я це все діло, ну так, знаєш, от вони, в них була мода. А хто ти? Завідуючий сад. Так, говорить, спасибо, що ми сюди зайшли. І це ми вже привикли до того, що поставили їх, приучили їх до того, що вони, працюючи в тому чи іншому комунальному закладі, вже знаходяться під якимось контролем. І я коли приходжу перевіряти там хід ремонтних робот, там, якість ремонтних виконання графіку, я завжди це роблю, завідуючись того чи іншого комунального підприємства, щоб вони дуже були причасні до цього питання, тому що раніше отак у нас було. Так це ж строїтелі, це в мене тут роблять, але я нічого не знаю, цього немає. І саме перший, хто прийняв цей порядок, я думаю, Василь Михайлович був, Тимків. Угу. Тому я не знаю, чи він вміє розказувати, спілкуватися при включеній камері, але то, що він при бажанні вміє якісно виконувати свою роботу, це так. Ну, і то, що вважаєте, до першого... Це реально? Це дуже, ну в нього, понимаєте, в нього були всі, він у нас робить і спортзал, ми будемо в будинку культури, він робить у нас ремонт в третьому садіку, він робить ремонт на четвертому садіку, він робить деякий цілий ряд других мілких ремонтів, там особих жорстких графіків не було. Я думаю, що це єдиний об'єкт, де стоїть жорстко питання, що до першого за це він знав, коли починав робити, виконувати ці роботи, він за це знав. Єдине, що його збило, то що ну це теж його вина, тому що дефект я складав Василь Михайлович. І тут виявилося ряд робіт, які при складанні дефекту акта не були виявлені. У цьому приміщенні тут все відбувалася штукатурка, воно не планувалося це робити, цілий ряд других робіт не планувалося, він їх виконав. Ну це ж його промах. Це ж твій промах, правильно? Ти ж заставляв. Він не порушив, ні одного разу не порушив свої обіцянки. І роблять гарно, якісно. Єдине, якщо він до 30 числа, до 30 серпня зробить, я буду... Ну, ходатайствовать перед мером Володимиром Карановим, щоб йому вручили грамоту. Реально чи не реально? Реально. Ми робимо реально, не знаю. Я зараз дивлюся, у вас двоє будівельників всього на об'єкті. Ні, у нас тут п'ятеро. Це вони вас побачили. Це вони вас побачили. А так у нас людей вистачає. Так що. А скільки вже зроблено? Тут зроблено процентів 40. Ну так. Зараз ідуть такі роботи штукатурні. Оце. Вони вибивали двері, ставили сюди оцю драбину. Так. Угу. І ну, до 1 березня зробите, так? Ну, ми йдемо до того. Ми ж без вихідних, без цих працюємо. Да. Угу. Ну, я думаю, що я там, може, нюанси роботу, остануться. Вони вже тут є. Стараємося до першого.
Так що, а там вже... Ну, раз стараються, то зроблять. Да. Я їм вірю. Я їм. Задача поставлена, ну, не бачу, щоб ми її не виконали. Кажуть, обходи щотижня? Кожен четвер, так. Да. Да. Це що у нас буде там четвер? Сьогодні 20. Євгеній Миколаївич все бачить, все пам'ятає, і навіть на найменші дрібниці він про них пам'ятає, приходить і перевіряє, їх забрали і використали, ну, тобто виправили чи не виправили. Тому дуже важливо, до цього ніколи не було. Я повинна сказати, що от Василь Михайлович сюди прийшов, і це став дійсно з Євгенієм Миколаївичем став порядок. Справа в тому, що до цього мені робили коридор раніше, так, кілька років назад, то 6 бригад міняли, і поки не прийшов мер і не влаштував їм тут такі серйозні питання, перед ними поставив, нічого не можна було зробити. Мені не потрібно ходити, сваритися, виганяти робочих, які хлопці не п'ють, хлопці не курять, і не зайве, не шумлять, і я їх практично не бачу. Вони тут працюють, я думаю, йду перевірю, та є хлопці чи нема. Тому 12 до 3 не шуміти, тому що діти спять. Ну, діти сплять, тут я сьогодні група. Так, 3 години там. То вони ж поклюють тоді, коли не можна шуміти. Працюють. Я вірю, що зроблять. Угу. Ну, скажіть, зробимо по максимуму. Якщо там щось станеться таке, ну якийсь форс-мажор, не знаю, що може бути. Василь Михайлович, він робить, знаєте, таку ще й спонсорську допомогу. Що просимо? От бачить, да, от навіть і зараз я буду просити і казати, що, будь ласка, не так є, ми не змогли повісити занавісі, тому що немає, не закріплені, розумієте, на нових, уже на новому ремонті, так як зроблено, я не можу закріпити карнізи, а ті карнізи не передбачені, це тільки його робочі можуть це зробити. Тому от буду кланяюсь, прошу, я знаю, що він поставить за вихідний, тому що 20-го вже буде ходити комісія, і ми хочемо, щоб вони бачили завершену, повністю завершену групу в ремонті. Скажіть, а Євген Миколаївич дуже свариться на будівельників? Ну, буває. Ну, ми стороння організація, скажімо. Було таке, коли в нас у підвалі ставили котли, то було дійсно, там це все потрібно було, інакше б воно не зрушилося з місця. Він сказав, дівчата, вийдіть, мені треба з хлопцями поговорити. Вже як він там з ними говорив, то це вже він таке повишає по-мужськи. Голос, по-мужськи. Але це ж будівництво. От тут думали одне, коли дефект не составляємо, стіни нормальні, потім вони всі починаємо відбивати, а воно так падає, і все, і нам до роботи. Ну, і десь таке там, ще поли там побачимо. Тому що ремонт був в дитячому садку у 95-му році, коли нас припортовий завод віддавав уже сюди, на город. А так батьки, щось підмалювали, щось підбілили, це ж були не ті ремонти були, не та якість, не та. Зараз ми дуже раді, що мерія відділяються кошти, і контроль є, і хороші підрядчики є, і буде нашим діткам зручно, гарно, достойно. Ну, щоб були дітки здорові і батьки задоволені. Мені здається, що це у кожному дитячому садочку є така проблема, що пожежні виходи вони важкі для дітей. Якщо раптом потрібно буде швидко вибігти, діти не зможуть швидко вибігти. Їх ніхто не пустить раніше вихователя. Йде вихователь, допомагає, бачите, три рівні, за що можна триматися. Угу. Іде вихователь, підтримує діток, бере за ручку, угу, і виводить. Ми проводимо такі заняття 2 рази в рокові кожного року. Угу. Знімаємо теж на свої там телефони, угу, і виставляємо, угу, в Фейсбуці. Угу. Ну, так, ви праві, але це завдяки тому, що є вихователь, є помічник вихователя, ми ще долучаємо, знаєте, і спортінструктора, і мускерівника, і дівчат з кухні, тобто допомагають всі, тому дітки будуть в безпеці, не дозволимо, щоб щось сталося. А щоб нічого не сталося, поставили ще сюди, щоб дітки не могли самі зайти. Це зараз по стандарту. Тут вже не так всі розміри, всі... Угу. Уклони, скажімо, це по його стандарту, по держнормам будівельним.
по-другому ніякий. Ступенька там 22, вона вище не може бути. Ну, щоб... А нижче? Ну, сходи розраховані на спуск, не на підйом, а на спуск. От коли там маленький, там 15, то неудобно, а при високій, ну, швидше сходять. Добре, зрозуміло, зрозуміло. Музичну залу зробили всі кабінети, коридори. Звичайно, в ідеалі хотілося, щоб все виділяла держава, і батьки не повинні робити ніякий ремонт. Це правда. Ти маєш в виду, що ти зробиш лестницю, а робиш не роботу по всьому цьому? Паралельно, тут же гіпсокартон, клеєний, потім декоративка. Це спір, я так розумію. Чи ви посвячаєтесь? Чи ви все ж таки? Мені хоч заплакати в тому лінію.